Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров. З початком повномасштабного вторгнення. Що ми з вами побачили? Та ми з вами побачили, що міжнародні організації повністю імпотентні. І коли їм показують на цю імпотентність, замість того, щоб прийняти міри, щоб реструктуризуватися, щоб поміняти методику своєї роботи, вони дивляться всьому суспільству, світовому в очі і кажуть, та, в нас все нормально, то ми працюємо так, як ніхто б не працював, та ми вже побачили. За часів, коли з 2014 року московити почали напад на Україну, гібридний напад. ОБСЄ всі пам'ятають? О-о-о, ОБСЄ Ми прекрасно пам'ятаємо! На розкішних джипах там Бух, росіяни! Вдарили по мирному населенню. Приїжджає ОБСЄ. а, Та ми не можемо визначити звідки стріляли. Ми не можемо визначити, якою зброєю стріляли, з якої зброї. І не можемо визначити хто стріляв. Тут приходять Белінкет, роблять розслідування. Подивіться, уламки ракети, на яких маркування. Що ця ракета була вироблена вже під час. Бойових дій, які Росія розпочала після 2014 року. Ви бачили маркування? ОБСЄ? Ні, ні, ми нічого не бачили. Розкішні джипи. Як тільки стріляють, всі вони розбігаються, розлітаються в різні сторони. Amnesty International. Довго ходити. Такі звіт викотили, що світове суспільство з жахом подивились, в них волосся стали, що українці після 2022 року Збройні Сили України один одного вбивають українці. Донори почали відмовлятися, Amnesty International вийшли. Ми розберемось, що це за звіт. Но, але ж ми підтримуємо наших співробітників, ми зафіксували, що українці самі себе вбивають. Після того, яким підсречників надавали їх спонсори. Все, Amnesty International почали краще бачити. Вони всі міжнародні організації краще бачать лише тоді, коли їх позбавляють грошей. Долари, долари, всі люблять долари. І не тільки ж долари від офіційних спонсорів, а й кремлівські долари. ООН Ну, про ООН я взагалі мовчу, я думаю, ви всі знаєте, що в нас за ООН. А тут цікаве розслідування по діяльності Червоного Хреста. І після цього розслідування в мене виникає питання: це Червоний Хрест чи червона свастика. Ви знаєте, що в Міжнародного Червоного Хреста є свої національні організації майже в кожній країні. І тут. Як вибухівка розслідування медузи. В якому стверджується, що співробітники червоного російського хреста їздять на окуповані території та знущаються над полоненими. В них ціла мережа прокремлівських правозахисників в Червоному Христі. Нас на називали українськими свинями. кажуть, Захисники, представники Червоного Христа, російської організації, так званої Національної організації. Все це спонсорується Кремлем. Є витік даних. Але от подивіться. При этом, в отличие от Международного комитета Красного Креста, национальные общества Красного Креста не могут работать в зоне вооруженных конфликтов. По правилам движения у них нет на это соответствующего мандата. Однако вскорі, після начала повномасштабної війни, російський Красный Крест почав работой роботою жителями окупірованих територій України, розказує авторам статті істочник знайомий этой організацією. А потім все це підтвердили: і ніяких вибачень від Червоного Хреста від керівництва організації, нема ніяких звільнень. Вони не розпускають російський Червоний Хрест, який фінансується з Кремля. А тут ще розслідування схем, як Червоний Хрест та ЮНІСЕФ організували табори в Білорусі, де українських дітей вчили любити Росію. Вивезли насильно українських дітей і під патронатом ЮНІСЕФ та Червоного Хреста. Патріотичне виховання проводили. Ого, як вам таке? На офіційному телеграм-каналі Табору ми знайшли багато відео, викладених у період, коли там перебували українські діти, тому можна побачити і оцінити цю психологічну підтримку дітей біженців із країни, що воює з Росією.

Чік малодої табір приїжджали міліціонери. Дітям дозволили фотографуватися з кийком і автоматом. А ще були сценки із перевдяганням у радянських ветеранів, піонерів і поранених у голову білоруських прикордонників. Місія Червоного Хреста чим займається просто мерзотники. Такий скандал вибухнув, що після цього Сполучені Штати вели санкції проти Білорусі за участь у депортації українських дітей, і в переліку з'явився Дмитро Шевцов, генсекретар Червоного Христа Білорусі. Якщо б не американці, Червоний Хрест в Білорусі продовжив би діяти. І центральна організація закрепувала б на це очі і далі. Ну, тому що голос України, я так розумію, слабенький, його не чують, до нас не прислуховуються. Під час війни наш військовий що каже про діяльність Червоного Хреста і про зустріч. З керівником Червоного Христа, щоб ви почули та побачили, наскільки в Червоному Хресті відірвані від реальності і не хочуть допомагати. Червоний Хрест, бляха. Я ж був в Штатах, спілкувався з Господи. Я навіть запам'ятав, як його звати. Патрік Гамільтон, здається. Е, головний персонаж да, так, американського відділу Червоного Христа. Сидимо ми і кажемо, ну... Ви будете щось робити чи не будете? Ну, хоч щось. Які ваші дії? Він сидить, розповідає, як, він, як Червоний Хрест допомагав мирним жителям Афганістану, Сірії, які вони молодці. Я Ще мені. раз, Поздравляю. ми зараз питаємо Поздравляю. за Україну. Війна йде в Європі. Е, класно, що ви там допомагали мирному населенню інших країн. Я це підтримую. Треба допомагати населенню інших країн, мирному, окей. Що по Україні? Що по військовополоненим? А, а нічого. Окей, друге питання. А чому ви казали, що ви контролюєте військовополонених? Вони ж це казали до нашого обміну. От півтора місяці, поки ми ну я, я був поміняний через півтора там, десь за скопійками днів після е, того як потрапив в полон. І от ці півтора місяці, поки з нами зв'язку не було, вони казали про те, що вони контролюють в українців в належних умовах, все з ними окей. Ми вийшли, і вияснилося, що. Ніхто з нас, представників Червоного Христа, там не бачив взагалі. Взагалі не бачили, їх не було. Тому питання: як ви могли відзвітовувати перед світом, що, що з нами все ок. Ви ж не були, а нас не пускали. Так, а Хто вам дав право казати, що з нами То ок? Чи говоріть, не що ок? вас не пускали, але вони цього не а говорять? А ми питали у росіян, росіяни сказали, що вони вас отримують нормально. У ахієн просто. Підтасовка фактів, фальсифікації, керівництво Червоного Христа. Так що там керівника Червоного Христа не порад би звільнити, вигнати геть брудними тряпками? Хто донори Червоного Христа? Хто дає на їх діяльність гроші? Ви теж покриваєте цю брехню? Вони керували обміном, вони доглядали українських військовополонених. Ви що сліпі там в Червоному Хресті? Не бачите, які наші хлопці повертаються по 40 кілограм ваги гублять. О, у нас під Львовом табір російських військовополонених. Та їм шинку закупляють ковбаску, каші. М'ясо. Годують їх, як на убой. Цікаве таке слово. Бо боюся, що в скорому часі можуть по цьому табору військовополонених расисту вдарити ракетою. Бо їм військовополонені не потрібні. Чи будуть якісь міри приймати по тих міжнародних організаціях? Треба підіймати це питання в ООН. Підіймати це питання. При зустрічі зі спонсорами тих організацій по типу ОБСЄ, Червоного Христа? В Раді Безпеки Європи розмовляти? Amnesty International. Що там з тою організацією, яка просто заплямувала себе в Україні? Чи ми будемо їм все спускати з рук? Вони ще не розуміють, хто такі українці? Це велична нація. А Україна це велична країна, яка ні, нікому не дозволить так з собою вести. Ну, Сьогодні є труднощі, так? Але завтра вони отримують всі на горіхи, і суди на них потрібно подавати за фальсифікації, за брехню. Ви подивіться, що вони вирішили, що можуть жерти гроші донорів і нічого не робити. А чому вони можуть нічого не робити? А тому, що нема за ними контролю. А контроль має бути такий жорсткий, що вони бігали тільки, як ошпарені, ставлячи вимоги по військовополоненим по догляду за ними. Перед московитами ні закрити нахрен всі Червоні Хрести, жодної копійки в Росію, в Білорусь. Всіх під санкції, щоб не в'їжджали до цивілізованих країн. Отак і треба. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.